Напередодні фінального поєдинку Ліги чемпіонів оренда квартир та готелів у Києві зросла у рази. За ніч у центрі столиці просять до 180 тисяч гривень. Утім, для іноземців є й альтернатива. У соцмережах кияни пропонують футбольним фанам задарма оселитися у себе вдома. Чи готова столиця приймати Лігу чемпіонів, з'ясовувала Олена Царенко. На цьому сайті бронюють готелі. Сайти з пошуку нерухомості рясніють оголошеннями про оренду житла. В період проведення Ліги чемпіонів оренда зросла у десятки разів. Тут і хрущовки, ціна яких стартує від 3 тисяч гривень за добу, і розкішні апартаменти – від 110 тисяч за ніч. Зокрема, у Печерському районі за ніч правлять від 135 до 90 тисяч гривень. За елітні апартаменти на Хрещатику доведеться заплатити майже 180 тисяч. Отель «Лук'янівський» на сайті пропонує подобову оренду номерів. За 100 тисяч гривень телефоном правлять, 140 тисяч за одномісний номер. А скажіть, будь ласка, яка ціна, які ціни на номер? Я бачу на Booking, що у вас там 100 тисяч номерів. А є дешевші? Смотрите, поки дешевше є номеров на дану дату. Озвучте, будь ласка, на 26 травня яка вартість населення? 140 тисяч. Це на одну людину? Такими захмарними цінами на подобові апартаменти обурилися користувачі соцмереж. Утім, не усі кияни планують наживатися на футбольних фанах. Разом із братом Віктор Килимар створив групу у Фейсбук для тих, хто не встиг орендувати номер. Там кожен охочий може не лише запропонувати іноземцю задарма зупинитися у своїй квартирі, а й забрати з аеропорту. У групі вже 5 тисяч дописувачів. Вирішили в цій хвилі такої несправедливості і такого сорому запропонувати щось якісно інше, можливість безкоштовно прийняти у себе фанатів на 1, 2 чи 3 дні на період проведення фіналу. Томас Морган з Сполучених Штатів Америки вперше приїхав до Києва. Розповідає, і на футбольний матч прагне потрапити, і столицю роздивитися. Оселився у цьому хостелі, тут і ціни помірні, і розмовляють англійською. Готелі у великій кількості розташовані по всьому місту. Я турист з невеликим бюджетом, тому я обрав цей хостел. Тут є люди з усіх країн світу. Але Київ також пропонує великі розкішні готелі за великі гроші. Київ – це першокласне місто. Найголовніше, щоб це було чисто, удобно, демократичні ціни і безпечно. І от у нас, допустимо, ортопедичні матраси, дуже удобні, шкафчики, локери, які відкриваються, закриваються індивідуальними електронними ключами. Іноземні туристи, іноземні гості наші дуже безпокоються за свої речі. В антимонопольному комітеті закликали власників готелів врегулювати ціни. Крім того, попередили про позапланову перевірку. Віктор Коваленко, експерт з нерухомості, каже, після втручання антимонопольного комітету ціни на добову оренду значно знизилися. Люди не розуміють, а своєю жадібністю показують, що за 2 дні вони можуть заробити до 100 тисяч гривень за добу. Почалася перевірка київським територіальним відділенням АМКУ інформації і зразу ж ціни поповзли вниз. Київ цей період чекає на 100 тисяч туристів. Фахівці підрахували, в середньому футбольний вболівальник на їжу та сувеніри витратить близько 150 доларів або майже 4 тисячі гривень за добу. Таким чином це принесе у скарбницю міста майже 15 мільйонів гривень. Олена Царенко, Назар Тарасюк, Заман, АТР.